Миколаївське товариство Червоного Хреста займається допомогою цивільному населенню. Вони евакуюють жителів сіл, де ведуться бойові дії, розміщують їх в евакуаційних центрах та надають постійну підтримку. Також організація допомагає розвантажувати роботу швидкої допомоги міста. Волонтери самостійно транспортують хворих до лікарень, а маломобільних людей по завершенню лікування забирають з медичного закладу. Одною із складової активності Червоного Хреста в Миколаївській області є підтримка нашої так званої медицини катастроф у питаннях, пов'язаних з вивезенням людей, які опинились у лікарнях і мають бути перевезені з лікарні в лікарню. Також у питаннях щодо перевезення з лікарень людей додому. Зараз ми прямуємо у одну із лікарень нашого міста, аби зібрати ось такого хворого, який там закінчив лікування. Це не просто хворий, це та людина, яку колись Червоний Хрест вивіз з одної з гарячих так званих точок і привіз до евакуаційного центру. Село Мирне, Вітовський район, Миколаївська область, рядом за 25 кілометрів. Рядом будь комуни росіяни стоять, я до последнього там був. Мені під хату 3 снаряди залетіло. А упав я якраз під вечір, шло це саме, була тривога, вот эта. Ну, повітряна тривога. І я бігом спускався вниз по ступенькам возле центрального рынка и зацепился кроссовком и ушел. И они мне не хотели резать, нам деньги нужны. Я вот Аркадию позвонил, он сразу помог созвониться.